Україні. Одна справа є офіційна інформація, а є ви, хто воює за Україну і може надати якісь деталі вашого знаходження на Донецькому напрямку. Ну, власне, ви правильно сказали, зараз там, де працюють наші підрозділи, окупанти мають потенціал і пробують наступати, вони використовують такі ударні з'єднання. Це нічого нового, ніякої нової тактики немає. Безлімітне використання артилерійського боєкомплекту, вогняний вал вони це називають, випалена земля. Масовано 4-5 годин обстрілюють, потім пробують штурмувати, штурмують по різним напрямкам. Вони там пробують десь пробити, знайти слабке місце в обороні. Відповідно, несуть втрати, але тим не менше не полишають намагання на цьому напрямку тиснути, так би мовити, наші позиції. Ну, ситуація складна, я вам скажу, тому що саме тут ворог зосередив величезну кількість боєкомплекту, величезну кількість артилерійських установок різних калібрів, різних систем. І у них ще не до кінця вибиті, не до кінця розбиті, а навіть підтягнуті свіжі угрупування, які здатні вести штурмові дії. Працюємо, в принципі, на деяких напрямках навіть вдалося, що як то кажуть, на їхніх плечах зайти там буквально на кількасот. Так, зв'язок переривається, зв'язок нестійкий, це абсолютно звичайно нормально для тої ситуації, в якій ми знаходимося. Особливо для тих, хто знаходиться там на передовій, власне, як Петро Кузик, командир добровольчого батальйону «Свобода». Зараз ми з ним спілкуємося, намагаємося відновити зв'язок. От, до речі, і про зв'язок можна було б запитати. Пане Петре, а ось чи відчувається дійсно проблема у втраті зв'язку, ну, з тими ж старлінками, тому що буквально декілька днів про це говорять експерти. Ну, якби зв'язок це дуже важливо, особливо в управлінні боєм. Це, знаєте, якщо говорити про старлінк, я не розумію, я з 14-го року воюю, я не розумію, як ми без нього раніше обходилися. Надважлива штука. І щодо керування безпілотниками, організація бою дає широкі можливості, які раніше й не снилися. Управління на штаб, виведення картинки в реальному часі бою на штаб, комунікація між артилеристами, передовими, штурмовими чи і так далі. Ну, досить серйозна допомога. Збої бувають часто, тому що працюють ворожі реби, працюють засоби електронної боротьби, працюють з нашого боку так само. Якщо є масовані артилерійські обстріли, вони теж впливають на зв'язок. Ми намагаємося мати потрійний зв'язок, тобто це радіозв'язок, це зв'язок через Starlink, через інтернет, це ще один засіб зв'язку по старинці, так що по штуркам, що називається. І при масованих обстрілах один з трьох буває залишається. Часто буває така щільність вогню, що навіть горять антени старлінків, як їх не маскуй, не вкопуй, ну теж відбувається. Це велика прикрість. І коли ми дізналися, що якісь незрозумілі заяви чи припиниться, це не змінить ходу бою, але додасть складності, скаже так, прибере деякі переваги з нашого боку, тому що у нас небагато переваг над ворогами. Це саме мотивація, те, що ми на своїй землі, і те, що ми технологічно краще них, от якраз завдяки старлінкам, завдяки оптичним системам, камерам спостереження, тепловізійним системам. Тут ми переважаємо. Чесно кажучи, у мене на ділянці ночі ніхто не шастає, тому що і снайпера класно працюють, і снайпера завдяки і волонтерам в тому числі, і волонтерам спеціалізованим, таким як Волонтерська служба «Свободи», як «Повернись живим» і інші фонди, вони постачали нам приціли досить якісні. Так що ну, от на нашій ділянці фронту в темний час всі вже знають, що всі тримаються дисципліновано. Але ворог має перевагу в кількості боєкомплекта, і це єдина їхня перевага насправді.
І вони цим користуються, намагаються щось зробити. Ну, ми, в принципі, в таких же умовах працювали в Рубіжне, коли обороняли, працювали в Сіверському Донецьку. Тобто, методично намагаємося перемелювати їхній наступальний потенціал. Коли він закінчиться, маю надію, отримуємо наказ на наступ з наших штабів і поженемо їх далі. Зараз наша робота стримувати, якомога більше їх знищити. Пане Петре, ви кажете, що вони перевагу мають в боєкомплектах, але ж вони мають перевагу безпосередньо і в своїй кількості, не тільки в кількості боєкомплектів. Їх же там безкінечно мобілізовують, вже 200 тисяч мобілізовані. Я мушу похвалити, не можу, при суперовому поведінці, навиках наших артилеристів, велике скупчення живої сили противника – це вже їхні проблеми, а не наші проблеми. Тут в цьому протистоянні і раніше, от там, коли я вже згадував за Рубіжне, зараз про це можна говорити, тоді нам не дозволяли говорити. Рубіжне на піку протистояння обороняло з української сторони 300-350 людей проти багатотисячного угрупування москалів. Це факт. І ми успішно обороняли. Якби ми не попали тоді в оточення, я не знаю, може по сьогоднішній день, дав би Бог, ми стримували. Так само Сєвєродонецьк. Вони в лоб його не могли взяти. Набагато менша кількість Сєвєродонецьк. Вони обійшли з флангів, притиснули до річки, перебили мости і тоді вимушені були відходити. Кількість їхня немає. Ми працюємо якістю. І щодо піхоти, це не бравада. Я абсолютно серйозні речі кажу. Мені краще, якщо проти мене стоїть набагато більша кількість піхоти ворожої, і якщо зі мною працюють професійні українські артилеристи. Це значить, що нам менше роботи вишуковувати їх, що їх більше скупчення, щоб легша робота для артилерії і більше втрати вони несуть. Пане Петре, ну точно, хто б хто і кого кого, але вас, броваді, навіть не те, що язик не повернеться звинувачувати і взагалі навіть подібне згадувати. Дяка вашим побратимам. Єдине, от що нас зараз тут у тилу, але на передовій інформаційного фронту, турбує, чи забезпечені ви зимовим одягом, холоди наближаються, ви говорите, що оснащенням, озброєнням, найкращими західними зразками ви забезпечені, але... Чи готові ви до холодів? Я дозволю собі, що у нас є найкращі зразки зброї, але їх треба набагато більше. Це буде правда. Ну, якщо щодо теплого одягу, мій перший комбат, він Олег Іванович Кусин, геройська людина, на жаль, він загинув в бою не так давно. Він казав, що воюємо чим є, воюємо тим, що маємо і з ким, тим, що, хто прийшов. Відповідно, ну, є нюанси по теплому одягу, але зрештою ми, якщо в когось нема, скидаємося, купуємо, одягаємося. Тут нарікань не може бути. Я більше претензій, даруйте за це слово, більше варнякою щодо кількості зброї і потужності цієї зброї. А в чому воювати? Ми добровольчий батальйон. Нас не треба одягати, годувати і так далі. Це для нас не є критично. Для нас зовсім інші важливі речі.